Сьогодні поговоримо з вокалістом, лідером гурту «Без обмежень» Сергієм Танченцем. Вітаю вас, Сергій. Добрий вечір. Минув рік повномасштабної війни. Всі ми зараз живемо так, що ми або в ЗСУ, або для ЗСУ. Чому обрали саме другий варіант? Я себе знайшов в другій частині, тобто в частині людей для ЗСУ. Те, чим я займався все своє життя, дало мені якийсь, напевно, бонус у вигляді якоїсь умовної популярності або якоїсь умовної можливості комунікувати з великою кількістю людей, доносити їм важливі меседжі. І найголовніше зараз намагатись зібрати цих людей довкола ідеї допомоги Збройним силам України фінансово, емоційно. Гурт «Без обмежень» і вся наша компанія є ефективними в цьому, тому ми цим почали займатись і продовжуємо займатися, і будемо займатися до нашої остаточної української перемоги. Серед глядачів на вашому концерті був захисник Азовсталі, нещодавно звільнений з полону Михайло Діанов. Ми коли спілкувалися з ним, він прям був дуже задоволений і сказав, що це була його мрія потрапити на ваш концерт. Я знаю, у вас була якась цікава історія знайомства. Розкажіть, будь ласка, якщо можете. Ми з ним віртуально знайомі вже років, напевно, 5-6. Ми друзі в Фейсбуці були до початку Великої війни, десь мали якісь комунікації, переписки. Потім один з українських телеканалів відомих запропонував нам нещодавно зустрітись вже після звільнення Михайла з полону, після якоїсь часткової реабілітації, для того, щоб записати якийсь разом матеріал, щось заспівати. Ми це все зробили, налагодили зв'язок з ним. Він говорив про те, що любить «Без обмежень», слухає «Без обмежень». І він сидів буквально в другому ряду, ми з ним контактували постійно візуально. Він отримував задоволення від того, що відбувається на сцені, я отримав задоволення від нього і в цілому від всього залу. Я тішусь, що він був сьогодні на нашому концерті і маю надію, що ми зустрічатимемося з ним не один раз і не на одному нашому концерті ще. Сергій Танченець, він пише таке враження, що він був на війні. А це дуже потужно, дуже. Ні разу не вийшло попасти в нього на концерт. Був у Миколаєві концерт, але я полетів у 21-му році, але я полетів на Зміїний, наказ був і цей. І ми домовилися з Сергієм, що сьогодні я буду на концерті. Щиро тішуся, що я обожнюю його музику, обожнюю слухати його музику і маю надію, що сьогодні получу величезне задоволення від його виступу. Щиро дякую, друзі, привіт Тернопіль, привіт всім. Маю надзвичайно приємні відчуття від того, що бачу Михайла Діанова тут у нас в залі. Дякую, що ти тут є з нами сьогодні. Ми сьогодні багато будемо говорити про українських героїв, про військових людей. Михайло Діанов є одним з символів цієї війни, цієї боротьби, незламності українських людей, українських військових. Дякую тобі за твою звитягу. Бажаю тобі міцного здоров'я. Радий тобі бачити. На сцені ви віддаєте себе на всі 100%. Чи складно це зараз? Це шалений викид енергії. Робота, якою я займаюсь пів свого життя, вимагає від мене концентрації енергії, потім разового сильного викиду цієї енергії, а потім знову концентрація енергії. Положенням цих речей погоджуюсь. Погодився на початку своєї музичної кар'єри, погоджуюсь зараз і погоджуватимусь, напевно, в майбутньому. Це так само, як спортсмени, які акумулюють сили, тренуються, зберігають енергію, правильно харчуються, готуються до виступу на спортивній арені, а потім
за 15 хвилин видають неймовірне і потім знову реабілітуються. Так само відбувається в мене як в артиста. Це нормально, і я з цим якби зжився, і мені це в принципі подобається. Ваші концерти приходять не лише, щоб задонатити на Збройні Сили України. Тут сьогодні було дуже багато людей, які переїхали сюди. Це внутрішньо переміщені люди. І вони казали, що це для них можливість відволіктися від цих жахів війни. Який зараз у вас найбільший посил до ваших слухачів? Чим більше ми граємо концертів, чим більше я бачу людей, очі людей, бачу, як змінюється їх настрій, тому що ми виходимо на сцену, і я бачу людей, як правило, безусмішних. Та? Тобто вони досить серйозно виглядають в процесі концерту, півтора години різної музики, різних пісень, різних настроїв цих пісень. Люди змінюються. Інколи вони плачуть, інколи сміються. Зрештою, після завершення концертної програми, вони залишаються з виглядом, який подібний до вигляду щасливих людей. І це найбільша цінність, власне, емоційна цих концертів. Підіймати настрій, створювати надію, можливо, допомагати людям переживати якісь важкі моменти в своєму житті, тому що до нас приходять люди, які на концерти, як ви вже сказали, які втратили можливість жити там, де вони жили все своє життя, втратили звичний побут, можливо, втратили рідних людей. І концерти, в принципі, історично, так склалось. Вони для того і робляться, щоб вирівнювати емоційний стан людей, допомагати їм щось переживати, просто отримувати позитивні емоції хоча б час від часу. Ви воюєте на культурному фронті, так? Дуже багато людей перейшли на українську, дуже багато зробили це артистів, але в мене до них виникає питання, так? Деякі люди, можливо, перейшли на українську, аби не зникнути, так, з простору музичної України. Як ви ставитеся до таких людей, які от масово зараз випускають українські пісні, а до цього виступали в Росії, і навіть після 2014 року всі знають, що війна почалася у 2014 році? Погано ставлюсь до хейту людей, в принципі. Мені не подобається спостерігати в мережі булінг колишніх російськомовних артистів, які зараз стали україномовними. Я вважаю, що їх треба підтримати, їм треба допомогти. Не вважаю, що їм треба прям дякувати, але їх треба точно підтримати. Сталося 24 лютого 2022 року. І ця людина змінила свою мовну політику і змінила свою творчість. Можливо, її є за що пошеймити, але її точно в той самий момент є за що підтримати. Вона змінилась, почала робити, створювати контент українською мовою. Якщо ці люди роблять творчість українською мовою, я їх підтримую, не зважаючи на те, якою була їхня мовна творчість до 24-22. Це моя суб'єктивна думка, я її придержуюсь і придержуватимусь її в майбутньому. В Тернополі під час благодійного туру «Вільні люди» ви вже вдруге, і взагалі тур включає не лише наші українські міста, а й міста за кордоном. Був мій приїзд в Токіо, і були два акустичних концерти моїх особистих під гітару, і абсолютно акустичні. Зараз відбудеться 18 березня повноцінний виступ гурту «Без обмежень» в столиці країни під назвою Японія. Так. І хотіла запитати, яким чином вибираєте ці міста, в які їдете? Ці міста вибирають нас. Направду, там живе моя родина, дружина, двоє діточок. Ми з ними бачились за весь цей період Великої війни два рази. Один раз я літав до них, один раз вони на новорічні свята літали до нас, сюди в Україну. І формуючи графік на міжнародну частину туру «Be Brave Like Ukraine», ми знайшли можливість і бажання, засоби для того, щоб зробити цей концерт в Токіо, переїхати туди всім гуртом, забезпечити технічне оснащення, зібрати місцевих українців. До речі, не тільки зібрати українців, а й зібрати якомога більше
слухачів японців, тому що ціль, окрім того, щоб зібрати донати і привезти гроші на задоволення потреб військових, це одне, а ціль пропагувати українську ідею і нашу взагалі повістку дня, та, це ще одна важлива ціль. Третя ціль для мене особисто – побачити своїх рідних в чергове. І я намагатимусь це все об'єднати і поєднати в одну поїздку гурту «Без обмежень». Як вдається не перегорати в такому шаленому ритмі життя? Ви волонтерите, виступаєте, дружина з дітьми за кордоном. Хто вас підтримує в цей момент? Мене підтримує зв'язок з дітьми і з дружиною. Він, як правило, відео-аудіозв'язок. Мене підтримують люди, з якими ми разом робимо те, чим ми займаємося. Мене підтримує інформаційний простір, в якому я знаходжусь. І те, що я спостерігаю з 2014 року, те, що ми спостерігаємо всі разом, особливо з 24 лютого 2022 року, дає надію, впевненість в тому, що це закінчиться виключно нашою перемогою. Ще один момент, який мене тримає на плаву, те, що як би мені не було важко, як би я умовно не вигорав, як би мені не було сумно за своєю родиною, як би мені не було там некомфортно в якихось побутових моментах і так далі, вимкнення світла, зрештою, і так далі, нам, цивільним людям, власне, нема на що жалітись, якщо чесно, в порівнянні з тим, що відбувається на фронті і там, де люди фізично під обстрілами і під постійною загрозою відвоюють нашу з вами незалежність. Тому ми мусимо дивитися і рівнятися на цих людей, концентрувати свою енергію, концентрувати свої сили і допомагати Збройним силам України воювати. Ви продовжуєте волонтерити, ви їздите до наших бійців, співаєте їм пісень. Розкажіть, будь ласка, спілкуєтеся з цими хлопцями, що вони вам розповідають і що бачите в їхніх очах? Це зустрічі людей, українців, які опинились в цих обставинах. І вони, власне, не дуже сильно відрізняються від зустрічі цих самих українців в інших обставинах. Біль в тому, що ми знаходимося на війні, а не в залі, в якому люди придбали квиток і прийшли послухати гурт «Без обмежень». Нас туди звів випадок російська агресія і відповідь на цю агресію української держави. Тому ці зустрічі не супер якісь кіношні. Вони досить побутові. Найвідчутніше, що я відчуваю, тишина. Просто неймовірна тишина під час виконання пісні і дуже гучні оплески після завершення цієї пісні. Це дуже контрастує, тому що під час виступів в подібних залах, як сьогодні ми грали в Тернополі, люди в процесі виконання пісні активні, вони плескають, вони підспівують. Там збираються військові люди, які поводять себе набагато спокійніше, ніж цивільні люди, стриманіше. Після тих концертів є обійми, фотографування, подяка від нас. Подяка від них. Ми їх робимо, направду, не з 24 лютого, а з грудня 2015 року. І будемо робити ці зустрічі до самісінької нашої перемоги.